Слава Україні! Слава, за вам не холодно. Нічна вахта не відчуває холоду. Слава Україні! Йдемо до Грушевського. Що там тут? Там все тихо. Де? Тут. Все тихо, все спокійно. Мене запитують, чи все тихо. Yes, everything is quiet. No people, no cry. I think I should come to Fresco Street then. Ukrainian house and also the Hallenberg and just come back because there is nothing to film. And if you have some questions, just type me, I'll answer you. Думаю, я піду на вулицю Грушевського, потім біду український дім, повернуся назад. Якщо ви маєте якісь питання, пишіть, я вам відповім. Якщо маєте якісь побажання, теж пишіть. Чи навіть пропозиції. Почитаю. Ось готель Дніпро. Дійсно стає холодно, тому що йде пара з рота. Все тихо, спокійно. Зараз прийдемося на першу баркаду, потім ближче до поліції, далі підемо назад. Ну, зазвичай, коли я хожу щось знімати, зазвичай це щось цікаве. Сподіваюся, сьогодні це щось буде цікаве. So, just now I'm coming to Hrushevskoye Street. This time something interesting has happened. And it's funny thing that I was... Just funny things happened because like just all the time funny things happened. Ой, барикади. Там одяг стоїть, голова. Насправді зручно ходити, тому що я зі штативом. Якщо б телефон був в руці, було б незручніше. Можна просто впасти. Так все тихо, спокійно. Нікуди не видно. Не знаю, яка мені вже спустить. Я дивлюся TV and news. Доброї ночі, хлопці. Сиди. Бейзик. Моя камера мій бейзик. А? Моя камера мій бейзик. Прикол. Навіть поліцейські
Дякую. Комбінація у виконанні матрасників чудово пояснює, чому Атлетико у цьому сезоні на рівні бореться з такими грандами, як Реал та Барселона. Завершив трієрію Арда Туран. Це дуже швидко і доводиться йти. Дуже публічно. Спікер Верховної Ради Володимир Рибак зустрінеться з керівниками дипломатичних місій держав-членів ЄС, акредитованих в Україні. Учасники обговорять ситуацію в країні та можливі шляхи виходу з кризи. У Львові судитимуть священника Богдана Дерога. Оце він каже актуальності під час акції протесту в селі Новопілівці. Доброї ночі, хлопці! Прийшла до вас спитати, чи у вас нічна вахта проходить добре? Добре. Хай не є. О, є дрова, є ще, що треба. Чай носить, їду носить. Ковдру вам треба, так? Так. Ковдру вам принести. А преса ходить, знімає, в преса роботи. А вона працює, як Юля Тимошенко. Так, а вона працює. Ось колекція бочок. Ось там у нас проєкт нічний, називається колекція бочок. Ми приходимо до людей, які тут сидять, і ми розказуємо їм цікаві історії. Також коментуємо те, що... Що ви кажете? Так, ну, тобто за тимку одної хвилини. Ось не можемо читати, що нам пишуть в коментарях. Добре, хлопці, бувайте. Ще прийду до вас. Добре. Доброї ночі! Я до вас знову прийшла, як у вас справи? Ми вас бачимо, ще там біля цього, тут біля катапульти. Да-да-да. Добре. Як тут, все спокійно? Туди, я потім ще прийду, зараз. Я ще обійду все? Ще ж буду ходити ці дні вночі. Все, тримайтеся, грійтеся. Я піду знімати далі. Заходимо до... Власне, темно все. Якщо так зараз направлю, власне, колони. Слава Україні! Як там у вас бочка? Так. Вогонь є? Так. Є. Чудово. А ви звідкіля будете? Спільне ТВ. Та я розумію, що спільне ТВ, сонечко, звідкіля імен. З Києва. З Києва, так? Боже, Зіронько, ти сама тако ходиш? Я не сама, я з камерою. Що камера поможе? Як козак тебе міг так відпустити? Який козак? Ну не знаю, хлопчина, маєш хлопчину. Ну... Я нічого не боюся, саме тому я ходжу тут. А? Я кажу, нічого не боюся. Так, я зараз піднім. Тобі не холодно, дівчина? Ні, мені не холодно. Шкода мені тебе, чесно я тобі говорю. Що ти ходиш там, знімаєш хлопчину? Як відбувається на Майдані. Події, так? Так. Вже все тихо, спокійно. От бачите, це теж моя робота показувати, все тихо, спокійно. А то кажуть, що журналісти набігають тоді, коли тільки щось починається, а коли все тихо, спокійно, нікого немає. Це неправда. Ми є завжди.
Добре, я пішла, зараз йду назад, просто прийшла до всіх з каталетом. Ага, то потім підбіжите назад на огоньок, так? Да? Зранку, в день, я тут постійно. Так що...